Загляне місяць у моє віконце. Все засвітило в небі зорі. Все заснуло. Заснуло й горе. Вийду в садочок, та й погуляю. Принесе чайку, та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо. В таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати. І соловейко в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.